Рядка, привіт! Сьогодні трошки пізно виходжу до вас в ефір. Сьогодні займалася, роботи було багато, і ви не повірите, я в готельному номері проводила свою групу олійного живопису. Бачите, палітра запах стоїть в номері. Вони будуть в шоці, просто мені здається. І вирішила одразу, чого далеко ходити, покажу вам робочий свій набір олійних фарб. Тож, поки є час, швиденько поїхали. Логіка така, кожного кольору в два варіанти, більш прохолодний і більш теплий. Для жовтої лимонна як більш прохолодний, кадмій жовтий середній як більш теплий варіант. Для червоної кадмій червоний світлий в якості прохолодного варіанту, в якості теплого варіанту краплак червоний середній. Далі йдемо. Дві сині. Синя FC як прохолодний варіант і синя ультрамарин як більш теплий варіант. Зелені. Віридонова зелена, це не вона, але це єдине, що я знайшла як теплий варіант. І смарагдова зелена як прохолодний варіант. Поїхали далі. Must-have окремо. Англійська або індійська червона обов'язково, охра світла обов'язково, сієна натуральна обов'язково, якась варіація фіолетової обов'язково, тому що ви її не відтворите, вона така хитра, її не відтворити. Титанові білила. І чорна, у мене тут звичайно чорна, типу сажа газова, але я її не рекомендую. Я рекомендую вам взяти і користуватися чорною індіго обов'язково. А якщо її треба утеплити трошки, то ви візьмете коричневу. І щодо коричневих, у мене тут Умбра Палена. І Марс коричневий, зазвичай я завжди собі купую, але цього разу просто його не знайшла в магазині, тому обходжуся без нього, а скоро їду до нього в Україну. Я таки вписалася в ці 3 хвилини.